Всіх вітаю. Завершення сезону 2020 Оранки. Сьогодні у нас така чудова погода. Сонечко світить. Ось. Получається калинний город. Потрібно ось на складок вигорити. Тут було пшениця, отравили пірей. Хочуть люди на слідуючий рік посадити картоплю. Але ось у вітер травили. Бачите, як спалили пшеницю. Не знаю, чим вони тут травили повністю. Вигорила пшениця. Зараз порахуємо. Раз. 2 метри. Десь, ну, пів метра ще тут може відійде, а метр повністю немає. Так, зараз будемо пахати. Зараз покажу, як що виходить. Декілька разів пройшов. Ось така пахота виходить рівненька. Глибина десь 18-20, як завжди. Трактор, в принципі, йде вроді непогано, але так більше дають чуть оберти, щоб краще довертав. Стерна така згоріла тут після якогось труяку. Ну тут раніше якась межа між цими городами була, чуть-чуть скипуток вивернуло наче, але воно обробиться, буде все нормально. Так як це були різних хазяїв городи, зараз, виходить, буде одна та сама людина їх користуватися. Так, добре, зараз проїдемо, побачимо, як воно що. Як видно по відео, після другого корпусу залишається чубчик маленький, так як нема перепружника, не доробив я його, ніяк руки не підійдуть. Майже все готове, стало скріплення зробити саме. Я думаю, на весну зроблю і стерню взагалі красиво орати, і сідерати різні заворювати, іменно із перепружниками. Ніякий відрізний диск і угласні, мені здається, не докаже. Туди раніше воно пахалося в одну сторону, трактора ж бочака стояло.
перероблено гідравлікою, звісно, на розворотах зашибісь. Але появилась така проблемка у моєму тракторі. Задня передача якось не чітко включається. Нема такої чіткої фіксації. Не знаю, що воно. Бачу, потрібно буде знімати кришку КПП, глянути. Або фіксатори полетіли, або щось з вилочкою. Поки що там шестерню не з'їло, бо я чувствую, що шестерня не до кінця включається. Цілий результат покажу. Ми це бачимо, рука тільки чуть лежить на рулі. Трактора в принципі не тяне в сторону. Так як город під склоном тут трошки в ту сторону, то трошки хоче тягти, а по тій стороні йде повністю легенько. Так, получилося. Якщо камера передає, можете зацінити. Це ось получається одна розгорка, ось друга розгорка. А ось сама розгора. Потім тут на весну, по словам хазяїв, буде вивозитись перегній. Оратись на складок і вже садитись під сажалку картопля. Більш всього, що це все буду робити я, так як вони постійно мене наймають. А ось так ми зарублюємо городи. Получається, ніяк не зарублюємо, тому що колись постійно тут одорували, робили розору, вода стояла. А потім приходиться щось тут робити трактором, не можна не влізти нічого. Тут передка того добиваєш, а так ось виходить краще залишити 1,5-2 метри огороду для розвороту. І ось так можна працювати. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.